Через різкий зріст кількості пацієнтів з коронавірусом в Одесі розгорнули 708 вісім ліжкомісць, 45 з яких реанімаційні. Але через екстреність заходів більшість приміщень потребують ремонту. Взагалі ж в Одеській області за останню добу заразилося 538 осіб четверо пацієнтів померли 350 Одужали через масову захворюваність дітей в Одесі закрили чотири школи, гімназії та дитячий садок. На апаратній нараді винесли питання щодо закупки кисневих станцій. Кожна з яких забезпечує киснем 385 вісімдесят ліжкомісць. Вартість такого обладнання 27 мільйонів гривень. Нововведення чекають і медиків. Розмір страхової виплати на одного медработника в случаї його інфіцирування і заболівання составі 34 050 тисячі 50 гривень.